Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас знову зустріч з новим головою ОСББ. ОСББ у нас називається Мальвіна. Доброго дня. Доброго дня. Ви розумієте, до нас казка приїхала. Голова ОСББ цього Головацька Ангеліна Петрівна. Ну, як завжди, давайте спочатку ми проглянемо наш сюжет про вашого ОСББ, а далі ми про нього побалакаємо. В п'ятоповерхівці за адресою Біла 7А проживає близько 175 людей. Свого часу вони вирішили створити ОСББ Мальвіна. Після цього, як стверджує голова об'єднання, управління комунального господарства перестало цьому будинку допомагати. Тож люди залишились сам на сам зі своїми господарськими проблемами. Своїми зусиллями жителі змогли поміняти покрівлю даху. Для цього вони взяли участь у муніципальній програмі сталого розвитку. У нас була велика проблема з дахом, тому що вже за стільки років колишній покрівля колишня, вона повністю там вже прогнила. Але ж ми по муніципальній програмі, коли став уже Хомко головою в місті, він дуже нам допоміг в цій програмі. Ми ввійшли в програму. І так ми зробили ту кришу. Мешканці здавали гроші по 350 гривень. Три квартири тільки не здало. Наразі ж головним болем цього будинку є світло. Адже вже тривалий час мешканці за електроенергію сплачують за вищим тарифом, аніж для населення. Адже їх будинок прирівняли до населеного пункту. 28 копійок – це тариф для населення, а наш будинок прирівняли до населеного пункту. Виходить, що я не є головою ОСББ, а що я голова сільської ради. В нас тут кілька повинно, якби в нас було кілька будинків, ну я розумію, це може бути. Це так може бути на дачах, але тільки не в нас. Я дуже хотіла б, щоб нам допомогли у вирішенні цього питання, щоб ми могли платити по 28 копійок. Голова ОСББ скаржиться, окрім того, що вони сплачують по 36 копійок за світло замість 28, до цього вони мають ще й постійні відключення через стару електропроводку. Воно все старе, вся проводка стара і просто не витримує зараз. Нова вся побутова техніка, в кожній квартирі є пральна машина, є холодильник, є комп'ютери. І в нас цілу зиму світло просто півбудинку вибиває. Тому нині в ОСББ вже подали свій проект на участь у муніципальній програмі зі заміни електропроводу в будинку. Для цього мешканцям знову доведеться здавати по 300 гривень. Проте в ОСББ переконані, ці гроші з часом себе окуплять. Ну, враховуючи, що ми переглянули сюжет, давайте розпочнемо з того. Знову ж таки, перше запитання до любого голови. Як все починалось? ОСББ наше працює з 1999 року. Ого. У нас вже давно воно, бачите, але ж ніякої допомоги, так як нам обіцяли, ніхто не допомагав. Це тобто вам вже 15 років? Так. Уже нам 15 років буде. За 15 років ми тільки оце почали, як можна сказати, розкручуватися. Спочатку зробили це ОСББ Мальвіна, і через рік наша голова, тому що не я зразу очолювала це об'єднання, голова поїхала в Італію і все залишила. Вся документація була залишена. Ну, треба було працювати далі. Прийшли люди, попросили, зібрали списки, пішли самі по будинку, тому що збори навіть і не збирали, і кожна сім'я підписала. Значить, назбирали стільки голосів, прийшли, і ось мені показали протокол. Тобто, я розумію так, що враховуючи момент, що буває деколи тяжко залучити громаду, щоб вона вийшла, бо це ж багато часу, для себе треба вийти і побалакати про що-небудь, то можна обійти, в принципі, кожну можна квартиру, де людина квартиру. Дає письмову згоду. Так. Але їй краще, бо вона аж на двір не виходила. Да. І ось так ми очолили, так я очолила ОСББ Мальвіна далі, продовжила роботу. Пішла зразу, звичайно, в управління комунального господарства, де мені обіцяли золоті гори. Ангеліна, тобто для вас все зробили, пакет Ангеліна документів. Петрівна, ми вам все допоможемо. Ви тільки там собі з документацією розберіться. Ну, розбиратися з документацією мені прийшлося недовго, так як я за фахом юрист, я з тим розібралася дуже швидко. Но в нас не було ніякої документації на будинок. Її ще немає. Я пішла в управління. Ну що ж, як я можу приймати цей будинок? Нема ніякої зовсім документації. Ну, мені кажуть, ти не переживай, ти бери, ми тобі все допоможемо, в нас все є. Через деякий час я пішла і попросила, дайте мені хоч копію якихось документів. Не дали мені нічого, тому що в них нічого немає.
Що в архівах немає? Нічого мені ніхто не шукав і сказав, нічого в нас немає. У вас є статут, у вас є печатка, ви юридична особа, зареєстровані. Будь ласка, взялися, то й працюйте. І взагалі, я так думаю, що принцип – діло рук спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. І от і так ми почали працювати. Будинок був наш відомчий. Квартири в той час люди получали дуже швидко. І так рік-два пожили і з будинку виїхали, і слідуючи. А потім, як почалася вже приватизація, перестали квартири получати, і от тоді почалася наша робота. Важка робота, іначе її не назвеш, тому що люди не привикли до дисципліни, до порядку. Вони так собі як-небудь прожили і будьте здорові. Так вони зараз, є такі сім'ї, що до цих пір вони отримали квартиру, вони її приватизували, вони знають, що це їхня квартира. А далі в коридорі це вже не їхні. Ми ще не наголошували, що вона у вас малосімейного типу. Що... Так, у нас будинок малосімейного типу, у нас в більшості однокімнатні квартири і маленькі квартири. І квартплата в нас маленька, в нас немає з чого розігнатися, тому що і так платити не хочуть, ніяк не хочуть, щоб тариф підвищувати. А за такий тариф ми не можемо вижити. І тож не всі платять. В будинку для малосімейних живуть люди, які малозахищені. В більшості пенсіонери, а є такі люди, які зовсім не хочуть платити. Мають... Тобто вони і захищені, і платити не хочуть. І не хочуть платити. Машини мають, але платити вони просто із-за принципу не хочуть. Тобто, в принципі, можна забирати колеса. Проснулась людина. А і немає це... коліс. Ви знаєте, це не в моїй компетенції, по-перше. По-друге, я жінка, і я такого зробити просто не можу. Немає в мене совісті. Я привикла, що ми повинні жити, працювати так, як положено. Я розумію, що ви просто з ними ведете бесіди. Ведемо бесіди, вони просто-напросто є такі, що не хочуть. Зараз закінчується опалювальний сезон, і, по-моєму, він уже закінчився. А як якість, я перепрошую, була опалювального сезону? Ой, якість була... Початок дуже поганий був, не топили. І щоб то взагалі не було тепла, чи ледь-ледь топили. Ви знаєте, і в кінці, зараз цей місяць, я не знаю рахунок, який прийде нам. Тобто зараз у вас рахується, що опалення йде? Опалення йде. Копійка капає? Копійки капають наші, щоб ми платили, але ж зовсім неякісно. Вдень взагалі відключають. Опалення вночі включають ледь-ледь батареї теплі. А як же ж так, вони кажуть, от у них іде зараз дискусія, якщо відключить, то потім, як каже мер, не включиш, бо це система. Не знаю, як в них система відключається. Але у вас днем взагалі? Ну, в день холодні батареї. І це не один уже скаржиться. Але за це вам виставлять гроші? Виставлять гроші. А ви звертались куди, щоб комісія? Люди платити за таке тепло не хочуть. І був в мене такий... Така, що було дуже холодно настільки, і люди мені дзвонять, люди йдуть до мене, і ти ж приймай якісь міри, щось роби, біля мене стоять, бери і дзвони. Я подзвонила на гарячу лінію. Навіть така є? Так, перезвонила я вже на гарячу лінію, звідти ніхто мені нічого не перезвонює. Проходить місяць. І тут мені дзвінок вечором з управління комунального господарства. Ангеліна Петрівна, ви завтра будьте в 8 вдома, тому що ми приїдемо перевірити, як у вас йде опалення. Я в 8 вдома, приїжджає комісія, але я думаю, так в будинку тепло стало. Вони 2 дні потопили, приїхала комісія, бо їм треба дати відповідь. Позаміряли своїм термометром. Ну так. Вони заміряють своїм термометром, там ясно, воно трошечки на 2-3 градуси вища температура. Ну і мене в такому я була положенні, що наче б я дарма дзвонила. Фактично, я ж не дарма дзвонила. А рахунки виставляють, і ми маємо проплачувати. І тепер знову люди дзвонять. Ти бачиш, що холодно? Бачу, а що ж я зроблю? А в котельню вони навчилися. Поставили телефон з визначником, і коли я дзвоню, вони просто-напросто не беруть телефон. Не піднімають трубку. Професійний підхід.
комерційний зробили підхід. Ну, я так думаю, що тут якраз глядачі бачать, там знизу висвічується телефон Ради голів ОСББ, то, мабуть, що пора вже туди дзвонити, бо в нас дійсно визначника немає, ми беремо трубочку усі. Я думаю, ми тоді можемо зробити свою громадську комісію, тобто нам не треба чекати, коли вам позвонять це, бо я наведу такий самий приклад, коли у нас було питання по ОСББ, ми тут балакаємо з дахом і котельнями, коли мені дзвонили і питали, яку вам дати відповідь, я говорю, тобто, ну, я так розумію, що в нас дуже багато людей ще залишилось в тому совку і живуть, що головне відписатися листом на листи, на цьому все закінчилося. Саме головне відписатися – це одне, і по-друге, рівне теплоенерго, їм дуже легко працювати з об'єднаннями, тому що не в кожному об'єднанні вони платять, а платять люди, окремо заключають договір. А в нас із об'єднанням договір заключений. А у вас стоїть цей тепловий лічильник? Ні, в нас лічильника немає. О, то його треба поставити. Ну, бачите, в нас зараз немає за що, тому що ми світло будемо робити. Зараз ми підійдемо, я вам розкажу за світло, але вже коли ми за так, тепло... Так, може, давайте напишемо листа рівне теплоенерго поставить і дасть якесь відтермінування, їм же ж вигідно. Ну, давайте, з допомогою вашою. Так, як ви нам допомагаєте, я в цьому вже впевнена, тому що я до вас зверталася, це і ви вже знаєте. Ну, чому? Я вас не фалю, але ж факт того, що мені є до кого звернутися. Тому що ми, бачите, ми працюємо, а ми навіть не знаємо, от, по якому питанню до кого нам звернутися. Я ж вам кажу. Ну, як ви можете не знати, коли я, наскільки я був і знаю, що є цілий відділ по роботі з ОСББ в міськвиконкомі. Правда, хто там чим займається, так само. Я скільки голів ОСББ питав, але я так розумію, що там є певні люди на певних посадах, які отримують заробітну плату. І листочки теж пишуть, складують. Ну, не, я ж кажу. Але чи були вони в ОСББ Мальвіна? Ні. Не знаю. Чи в ОСББ Мідім були? Не знаю. Чи взагалі, блін, знаю, де такі. Я думаю, що навряд чи. Тим більше я вже мовчу, що, мабуть, так як мої заступники наші по підвалам, по вашим, точно ніхто не приходив. Ніхто до нас не приходив за стільки років, ніхто до нас не приходив, ніхто нами не цікавився. Хоч я й писала листи, я ж вам кажу, приходила відповідь, і я той лист держу, маю для себе його, щоб він в мене був хоч стільки років пройшло, що у вас є статут, у вас є печатка, ви юридично. Зроблю копію і дам, бо дуже цікавий лист. Дуже цікавий. Тому що людина повинна хоч трошечки щось допомогти, навіть не матеріально, а морально. І сказати, що ти знаєш, а ти давай звернися туди, можливо, там тобі допоможуть. Можливо. І це сприймається зовсім по-іншому. Тобто, наскільки я зрозумів, на даний момент там люди працюють, які не відповідають своїй кваліфікації. Скоріше всього, я так думаю, там хтось вже на пенсії, але має свій теплий куточок з теплим кабінетом. Ну, ми не про те. Давайте знову вертаємося до Мальвіни. Наскільки я знаю, то Мальвіна – це село в місті Рівному по електроенергії. Вже мені розказали. Бо в мене є вже лист, ви звернулись до нас, зараз юристи займуться цим. Ви чогось платите, як за населений пункт? Ну, ми є, я рахую, гарний населений пункт. У нас 5 поверхів. І голова сільради. І голова сільради, яку обрали, і так зі мною працюють, і не хочуть перебирати. Хоч я вже не раз збирала збори і просила, що переберіть. Кому б цей чемодан без ручки віддати? Нехай ще хтось попрацює головою. Ви знаєте, що всі люди платять в місті по 28 копійок за електроенергію, за кіловат. А ми платимо по 36 копійок. Ну, ви видно, як зоря, передовік. Я почала зразу писати листи, і мені надходить відповідь, в якому ясно написано, що ми відносимося до населеного пункту. Коли в мене в будинку немає квартири. Ми в оренду нічого не здаємо, тому що в нас нема, це ж малосімейне. В нас є перший поверх, але ж там квартири, там проживають люди. В підвалі ми нічого не можемо. Ну, а в зв'язку, хто це вирішив? Це просто Рівненерго, хто своїм прощерком взяв і вирішив, що ви мусите платити по 7 копійок кожен місяць за кожен кіловат набагато більше. Так, ми платимо. Ну, якщо помножити на рік, то це ж кошти? Якщо на рік. Люди мають вдома, в кожній квартирі стоїть лічильник. Свій. Вони нам платять по своєму лічильнику. І в нас така різниця,
між загальною сумою і тією сумою, що мешканці сплачують, тому що в підвалі в кожного є підвал, в коридорі світло горить. То ми ж так зробили в підвалі, в коридорі, що відкриваєш двері і включається автоматично світло, щоб хоч трошечки щось економити. Угу. Так, зробили таку автоматику. В коридорах зробили світло. Ну, люди ж у нас, знаєте, йдуть вдень і включили світло. По три лампочки на в кожному коридорі, на одну сторону і на другу, по дві, по три лампочки. Тож просила, що давайте якісь лампочки візьмемо менші або енергозберігаючі, щоб менше платити. Тут іде в нас на це дуже теж багато світла. По 36 копійок, і коли порахувати, це є дуже багато. Ми зрозуміємо, потрібно цим питанням зайнятися і потрібно повернути, якщо всі платять по 28, то чого? І головне, що мешканці зверталися по телефону, дзвонять в Рівненерго, там їм дають відповідь. Мальвіна платить по 28 копійок. Вони навіть так? Так, вони приходять до мене. Давайте ми зробимо експеримент. І кажуть, як це так? Ти платиш по 28, а знаєш, збереш по 36. Ну, бачите, як почесно будь головою, то ви ще маєте додатковий дохід. Ну, це почому? Ну, але не дивлячись на це, я знаю, що ви в цьому році дах поремонтували. Тобто, щось робиться по-любому, ну, за цей період? Звичайно робиться. А які перспективи? Що б ви хотіли ще? Зробили ми дах. А тепер ми хочемо зробити собі по-новому, провести все світло, всю електропроводку, поміняти на нову. Я знаю, так, що Хайвич 8 зараз робить, ми допомагали, давали спеціалістів повністю. Ну, вони роблять, і ті спеціалісти приїжджали, дивилися. А, вже були, так? І в мене, вони склали кошторис мені. Тому що ми маємо міняти все в підвалі в електротрансформаторні. А будинку скільки років? Будинок, ну, наш 75-го року. Ага, вже трошки є. Будинок старий уже зовсім, можна сказати, як по проводці. Тому що тоді що було? Лампочка, і в кого деякі телевізори, теж не в усіх були телевізори і холодильники. А зараз в кожній квартирі холодильник, пральна машина, морозильна камера. Ну, вся побутова техніка. І в нас світло вибиває. Ми цієї зими дуже мучилися. А в програмі по утепленню також будете приймати участь? Ну, як будинок тільки зробимо світло. Вже слідуючим етапом буде, я так розумію. Так. І нам би хотілося, ще дуже хотілося б поставити лічильник на тепло. Тому що дуже ми переплачуємо. Це давайте напишемо. У мене є пропозиція одна. Ми ж можемо, там зараз є прийомник теплоенерго, це вже приватно. Я думаю, що ми можемо в загальну вирішити петицію трошки питання. Ну, ми не можемо, я не знаю, але ми можемо звернутися, що ми можемо на ті ОСББ, що входять в раду. Хай нам ставлять лічильники, так. Ми просто будемо їх розбивати, бо нам, ну, допустимо, тяжко знайти відразу ці гроші, а ми будемо якимсь чином звертатися до міської влади, яка допоможе. За допомогою. Щось будемо збирати з людей, щось якимись, плюс спонсори, можливо, знайдуться якісь, бо є люди, які хочуть допомогти. Можливо, ми чимось зацікавимо. Можливо, депутати в нас поміняються, влада міняється. Можливо, ну, депутати нам щось скажу, допоможуть. Я скажу, що депутати неможливо, вони, враховуючи наш стан, вони точно вже поміняються. Але питання, чи вони зміняться по системі влади самої і системи відношень, чи просто зміняться обличчя, бо якщо біля тих самих корит просто поміняються обличчя, то нічого не зміниться. Я думаю, що треба вже міняти повністю. Треба ну, для цього треба хоча б раз в 5 років виходити на вибори і ставити галочку, бо дуже багато питання у нас в чому. 50% не виходить взагалі, потім каже, погано живеться. Ви знаєте, що я зверталась до нашого депутата. Я поки знайшла його номер телефону, але я все-таки знайшла і додзвонилася до нього. Він приїхав, ну що з того? Він приїхав, подивився і поїхав по сьогоднішній день. Ну, ніхто нічого враховуючи, що у нас час підходить до кінця, я б хотів би побажати вам розвитку, заміни всієї проводки, встановлення теплових лічильників, взагалі всіх поліпшень, які ви собі задумали. Я бачу, що будинок в надійних руках, раз люди не хочуть міняти голову. Для вас, шановні глядачі, ще раз нагадую, там є телефон знизу, де ви можете завжди дзвонити в раду голів ОСББ і висказати свої побажання чи якісь негативи, де ми завжди приймемо на них, зреагуємо. Ми їдемо в слідуюче ОСББ, знову подивимось. Цей раз воно буде у нас, я так думаю, що взагалі нове, тільки створене. Побачимо, як легко воно створилося. До побачення. До побачення.